Він ніколи не навчався на столяра. Одного разу просто запропонували піти підзаробити у столярці. А вже потім він закохався в дерево назавжди. Це якось неожиданно було. Робота треба була. Попав знайомий, кажуть, є столярки міста, іди-ка, попробуй. Що попробував таке, мабуть, годик поробив так просто, аби время сократити. А далі таки попробував, воно ж таке. Зимою не холодно, літом не жарко. Побачив, що воно трошки є до цього, якась клепа. Ну так помаленьку робив. А потім рішив, що пора просто вдома щось робити. Перше, з чого розпочав свою роботу, були прості стільці. А далі зареєструвався підприємцем. Завдяки пілотному проєкту від держави отримав кошти на розвиток своєї власної справи. І зараз робить абсолютно всі меблі в дім. Нині він працює з усім деревом, яке є на теренах Полтавщини. З обичним сосна наша, хвоя, будемо так казати. Зараз вже з дубом, ясенем, вільха, липа, що там, бук дуже рідко, бо його в нас немає, треба тільки купляти. Зараз тумбочки. Тумбочки, комоди, люди щось почали міняти ДСП на дерево, то в основному всі стараються. Тумбочка, комод, кроваті. Підтримувала Сергія у його починаннях дружина. До вагітності допомагала навіть у майстерні. Фарбувала, коригувала та стояла за станком. Так, я допомагала поначалу, перших 2,5 роки я займалася, йому допомагала, потім вже ж він почав сам. В подальшому буду далі допомагати, тому що дитина росте, і буду допомагати йому, підтримувати його, тому що, якщо я його підтримувати не буду, в нього не буде бажання. Зупинятися Сергій не планує. Навпаки, у майбутньому хоче удосконалювати свої вміння. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».